Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Арт-об'єкт «Ракета часу» у Дніпрі незвично презентують космічну історію міста. Сьогодні про це будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» директор Дніпровського науково-технічного музею машини часу, музею дитинства, автор проєкту «Ракета часу» Михайло Прудніков, дизайнерка, викладачка, декораторка, співавторка проєкту «Ракета часу» Ольга Заремська та художник. Засновниця художньої школи Галини Шевцової, учасниця проєкту «Ракета часу» Галина Шевцова. Рада вас вітати у нашому прес-центрі. Взагалі, почнемо спочатку. Як виникла ідея створення такого арт-об'єкту? Розкажіть про нього більш детально нам. Ну, понимаете, как бы у меня все время чешутся руки. То есть, когда объявляется или грантовая программа, или есть хорошая школа обучения музейному делу, тут объявили такой проект, который далеко ехать не надо, он был прямо в нашем городе. То есть, Ноосфера объявила проект о том, что нужно раскрасить ракеты, около 20 штук, которые будут выставлены позже в парке Гагарина. Ну, мы как музей не можем подходить просто к любой вещи, поэтому, как бы объяснив эту задачу Ольге Заремской, которой мы часто пользуемся ее услугами дизайна, я сказал, что я бы хотел через ракету передать не только просто рисунок, а хотел бы показать, что эту ракету строили люди, и их было много. Поэтому пришла идея с медальонами, которые будут размещены на этой ракете. То есть это вот такая наша задумка. Ну а как уже Ольга их там повесила, эти медальоны, пока в дизайне, это вот она расскажет. Так, будь ласка, пані Ольго, розкажіть, будь ласка, яка взагалі концепція, як виглядатиме ракета, який вона матиме вигляд? Ну, ракету, мабуть, ви всі подивитеся вже в парку, і це буде такий приємний сюрприз. Я розкажу немножко про ідею. Дійсно, в нашій роботі постійно присутствує така мисль о том, щоб показати щось з другої сторони і з глибини. Не просто взяти і створити якусь картинку або якусь ілюзію. Завжди хочеться заложити той смисл, який буде розкриватися слой за слоєм. І от тут, якраз в цій ракеті, була ідея донести щось до сучасних зрителей, показати їм, як це було, показати, що було спрятано взагалі, що було покрито... Пока демонструю. Да. Що було під слоями. Тобто, цього б не було навіть тоді. Навіть тоді воно було під слоями. Навіть тоді був якийсь гриф секретності і существував якийсь там завод, якісь космічні технології. Хто це робив? Це якісь інопланетяни, судя по всьому, робили. От точно не наші люди. І от ці от показати... сложность вот этих слоев, спрятанности, скрытости и открываемости, вот это была моя идея. Ну, я ее от Миши переняла и попыталась воплотить в ракету. Ну, будет, я надеюсь, красиво. Ну и вот опять же, как вот в идее и воплощении нам не хватает, кто же воплощать будет. То есть, как бы Оля это может воплотить, но у нас получается, что на этой ракете около 70 должно быть историй людей. И поэтому, когда мы подумали, что если Оля будет 70, за всех 70 их расписывать эту ракету, то нам совсем не справиться. Мы собрали мозговой штурм и начали думать, мы это сделаем на 3D-принтере, напечатаем переднюю крышечку с увлечением человека и потом просто распечатаем. Ну а пришла Галина и говорит, это все дешевка. То есть, ребята, цените искусство, для чего я у вас такая есть. И она предложила ту идею, что мы уйдем от какой-то писанины, что это будет не ксерокс, а это будет хендмейд. То есть, возможно, мы сможем опять собрать, как мы собирали, когда мы валили Берлинскую стену, не помню, это уже было, наверное, 3 года назад. Ну, не так давно. Ну, все об этом вспоминают, как будто это было вчера. То есть Галина смогла организовать художников, и мы разрисовывали стену, то есть, которая берлинская у нас упала, она потом была распилена на части и улетела в разные страны эти куски. То есть сейчас такая же ситуация. То есть Галина предложила эту идею, ну, то есть то, что давайте мы не будем делать это машинами, то есть мы сделаем это вручную. То есть, ну, дальше Галина расскажет. Так, будь ласка, расскажите про реализацию, как это будет. Я так розумію, зараз у нас макет.
Так, це макет, він такий дерев'яний, відкривається, і це буде так відчинятися, так? Ми тут будемо бачити невеличкі історії, це буде близько 70 чи 60 історій на всій цій невеличкій ракеті. Кожна історія, вона буде присвячена, за думкою авторів цього проєкту, одній людині. І взята зі спогадів її родичів. Також і кожен з нас, які сьогодні присутні, теж напишуть свої історії. Вони напишуть і передадуть в прес-центр, який збиратиме ці історії, оброблятиме редактор. І ось вже від редактора ми отримали 3 таких історії, які можна вже писати, прописувати не тільки у макеті, як ми тут зробили. Галіна вже тренувалася. Макетно ми вчора потренувалися, який розмір буде цих написів, скільки напису із самої великої історії про кожну людину, яка працювала на Південному машинобудівному заводі або в КБЮ, поміститься. І поміститься не дуже багато, тому запрошуємо історії все ж таки здавати, але писати дуже яркі історії про кожного з ваших родичів чи знайомих. А ми збираємо художників, які будуть каліграфічним таким почерком, не таким вже печатним, не машинним, але в кожного, який є, можливо, це каліграфічний, можливо, італійська каліграфія, можливо, українська, російська. А можливо, це такі кріслярські букви, які ми вивчали ще в технікумі, і писати можна будь-яким почерком, але ми запрошуємо художників долучатися, і кожному буде надаватися така медаль, пензлик, історія, яку він ніколи не бачив до цього, буде надаватися розмір, яким треба писати, і кожен може проявити себе в своїй авторській каліграфії, написавши таку історію, яку потім будуть читати люди у парку. Тож ми зараз об'являємо такий збір художників, бажаючих звертатися до музею машини часу і долучатися. Так, можна на приватні навіть телефони долучатися, буде надаватися історія, і ми будемо запрошувати до музею. А що буде в самому музеї, це вже наш секрет, як ми будемо розважати цих художників. Ну, я на самом деле, хотів все-таки, тому що упреждаю, ми от вкратце кожен зробив анонс, того, що кожен чим буде займатися. Тобто, я хотів сказати, що художники нам понадобиться в августі, тобто, це десь тоді буде оформлення. Тобто, ми зараз сейчас... можна телефонувати. Так, да. Тобто, ми збираємо зараз, які нам необхідні материалы, какие нам нужны для этого оборудования, для того, чтобы раскрасить ракету. Вот, например, для того, чтобы написать эту историю, Галина, знаете, что написала? То есть вот мне нужно заполнить грантовую программу и написать, мне нужно 60 капель акрила. То есть вот так, на одной истории нужна одна капля акрила. То есть я пишу в грантовой программе, 60 капель акрила надо, для того, чтобы нам на асфере... Мы полностью разрахували точно, сколько материалов, сколько капель нам потребно. Но если говорить серьезно, на сегодняшний момент нами направлены письма на заводы, которые, естественно, и производили ракеты, то есть и разрабатывали. То есть это КБ Южная, ЮМЗ, проектный институт, завод вспомогательного оборудования. То есть ушли официальные письма. Мы знаем уже, что... КБ Южная нас поддержала, есть виза на то, чтобы нас разместили в заводской газете, потому что нас интересуют истории. Но просьба, когда через вас я обращаюсь, что когда вы будете писать историю, нас не интересует, что план был в этом году сделать 21 ракету, а мы, работая в субботу, дети, не получая внимания родителей, создали 22 ракеты. И за это его наградили орденом Трудового Красного Знамени. Эти истории нас не интересуют. Нас интересует, как эти люди проводили время с семьей, как они проводили время на отдыхе. Или какие-то, опять же, нетипичные заводские ситуации. Потому что историй таких много. Вот, допустим, если брать меня, то я написал историю, которая осталась у меня в памяти о моем отце. То есть, когда отдыхали летом в пансионате Днепр, который относился к ЮМЗ, из обрывков резинового круга папа мне собрал парусник. Мы решили сразу же его испытать в Черном море, но внезапно подул сильный ветер. И этот парусник начал уходить в открытое море. То есть я, естественно, заплакал, и папа бросился, этот парусник догнал. То есть я вот так и запомнил его мощную спину, когда он брасом метров 300 от берега достает этот парусник и возвращает мне. То есть у Галины есть на этот случай, мы тоже заставили включить
ее мозг, ее воспоминания, и надавить на маму для того, чтобы она осознала, что она работала, все-таки собирала ракеты. И Галина тоже может вам рассказать один маленький рассказ. Якщо можна. Якщо можна, маленький. Я хочу подякувати музею за запросини, такі, за те, що запросили прийняти участь у цьому проєкті, бо навіть у мене, яка вважає, що я все знаю про свою сім'ю, ми щодня обмінювалися досвідом, що мама прийшла з заводу, з роботи, що там було, але я за своє життя навіть і не знала, тільки зараз виявила завдяки саме цьому проєкту, що мама працювала і на основному виробництві, на ракетному. Лаборантом, метрологом, я все тепер занотувала і надіслала до прес-центру самого музею. Тепер це знають усі. Обработано. Я також написала історію і дуже хотіла ще заакцентувати, як одного в один вечір, коли ми збиралися в музеї «Машину часу», пані Ольга, дизайнерка, вона, саме вона, от я вважаю, що вона відкрила для мене, що потрібно розширити моє навіть бачення і уявлення про мою сім'ю, що сім'я – це не завод, і як пан Михайло казав, що це норма, що це п'ятирічка, в яку ми повинні всі витримувати, навіть у сім'ях були. Не виходити в суботу, вірніше, не оставатися вдома в суботу, а виходити на роботу та в школу і працювати на цю п'ятирічку з ракетами, з ракетним топливом, з тракторами, з самокатами, ще з чимось. І я, ви знаєте, так і відчувала своє життя, але до тої крапки... Ділаю план постійно. Да, постійно. У мене це сталося на моє життя. І це не секретна вже стала інформація навіть для мене. Але у мене просто наступило таке прозріння, коли пані Ольга, вона просто взяла слово і сказала, що людина – це не п'ятирічка, це не план. І до мене дійшло, що потрібна якась історія, яку, можливо, нікому не розповідаємо. Щось поза межами заводу, поза межами цих, як це сказати, охоронників, які кожний раз, коли батьки виходили наші з роботи, вони їх перевіряли, але батьки все ж таки щось мудрялися винести там якусь частинку заводу. Карандаш. Карандаш там, чи копірку, чи там фарби мені навіть приносили, тому я стала художником. Тому що там все відбувалося, на цьому заводі є трамваї, парки, садівниче хазяйство, метрологія і навіть художники свої. І тому я подумала, ой, як же ж це важко, але потрібно показати всім, що нам потрібно. Ми шукаємо, відшукуємо історії якісь приватного характеру. І є таке запитання до кожної історії. Чим цікавилася ваша знайома людина з Южмашу, крім заводу? І ось це дуже важко виявилося. Яке було хобі? І буде статистичний навіть огляд. Ну, я на цей счет ще виступлю. По поводу того, що дійсно хочеться іменно в цьому проєкті показати ценность человека, не показательную ценность. Вот мы действительно очень привыкли за время Советского Союза и дальше иметь какие-то выставленные дипломы или выставленные какие-то штуки, которые можно как-то отмерить пятилеткой, десяти штуками, пятью грамотами и так далее. Местями, грантами. Да, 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 да. А на самом деле, ну, мы все про людей, мы все люди, и мы все ценны этим внутренним миром. И вот здесь вот хочется найти ту историю, которая была интересна другим людям, которая, ну, как-то зацепила близким, не близким. То есть это что-то такое, ну, вот чисто внутреннее, которое измерить фактически невозможно. И именно поэтому мы приглашаем каких-то других людей, художников, которые оживят своей энергетикой, напишут какими-то разными буквами, вложат какую-то другую силу, которую тоже невозможно измерить. Да, вот одинаковые буквы можно измерить, они совершенно одинаковые, они наштампованы, их там 50-60, а вот то, что вложил человек, и только это другого человека трогает, и только это может перенести какую-то энергетику или историю, и что-то из прошлого передать в будущее. Где-то включится лампочка. Да, і, можливо, лампочка, ліхтарик, да, і можливо, не тільки ми, не тільки я отримую цей інсайт, і будуть більше навіть спілкуватися з батьками, з своїми сусідами, з родичами, і ми знаємо дуже багато історій. І от вчора навіть мама прибігла до мене ввечері і сказала, так це ж, уявляєш, це ж не всі мої хобі, і нарахувала вже 21 своє там хобі. А я кажу, можна тільки 3 хобі основних, і ми будемо робити статистичний обзір. А вона каже, а що ви написали? Я кажу, написали чисто про Барселону. Тільки одну історію, невеличку. Вона каже, ти візіруєш 2 жетони, да, буде у тебе 2 мами. Тільки одну, вона каже, ми Барселону.
Що це буде за статистичний огляд? Тобто ви будете аналізувати, скільки, хто чим займався, чи схожі люди між собою? Я правильно розумію? Вначале ми повністю сьогодні розказали. Тобто от, ізначально чоловік буде бачити закритий жетон, він буде напечатаний на 3D-принтері. Якщо ви бачите тут хатку, то вона тут не случайна. Тобто чоловік називає, він дачник, він вирощував клубнику, він турист, він альпініст, він рибак. Тобто ми виведемо це в якусь систему, коли буде зібрано около 60 анкет. І у нас кожен жетон, когда человек будет подходить, он будет видеть тут чуть ли не поросенка и ракету. Будет необычно. То есть у человека появится желание, а что ж тут? А вот если он сюда заглянет, он будет читать про этого человека, как-то связанную с этим историю. Она будет дана очень кратко, тезисно, и тут идет QR-код, по которому он переходит и читает полную историю, если его это заинтересовало. Не заинтересовало, он пошел дальше. А если заинтересовало, включится где-то лампочка. Точно. Кожен медальйон, тобто, буде різний з таким унікальним, можна сказати, дизайном. Це з таким логотипом, але, можливо, ми знайдемо якісь перегукуваність якусь у хобі. У саме тому, чому присвячено було життя кожного працівника заводу поза межами цього заводу. І ми вже продивляємося якісь хобі. Мене просто роділо, Галина говорить, от реально виходить, що от опрошені і получені історії, всі хотіли, видно, убіжати з цього заводу. Всі туристи. От реально, у всіх йде от 90% все туристы. То есть вот хочу убежать с работы. Это же зараз. Сейчас так получается. То есть, возможно, это вырастет даже в новый проект получения этих данных, я вам скажу. Оно просто так и закончится. Это же теж были секретные данные. Потому что я, например, знала, что все охотники и збирачі грибів, бо вони всі збиралися і після роботи, і весь всім тих сектором, ці працівники, вони також дружили, товаришували вдома, дружили тільки один з одним, не виходячи теж за рамки цього, теж скажу. І вони разом їздили на охоту, там з палатками і разом з сім'ями. І я думала, що цим воно все і закінчується. А зараз у цьому проєкті виявилося, що всі ще були мандрівниками. Мандрівники доставали десь таємно якісь путівки чи карти і добиралися, можливо, навіть через кордони до тієї ж Барселони. Ну, Галина, то ти вже, як говориться, береш українське время, то есть советское время 60 км, так. К нам здесь не могли иностранцы приезжать, так что твоя історія, вона вже незалежна від України, да. Хочу зараз, на якому етапі, ще раз скажіть, проєкт, як я розумію, до цього збору інформації можуть приєднатися дніпряни. Тобто, якщо пользуюся вами случаем, дайте нам інформацію, дайте історії інтересні своїх родственників, людей, які працювали на цих заводах. Тобто, вот, на заводі ЄМЗ працювало 60 тисяч чоловік в своє время. У нас всього 60 місць, спішите. Куди надсилати їй цю інформацію і які, от ви сказали, що обов'язково треба вказувати хобі, тобто є, як я розумію, якісь критерії, які обов'язково треба вказати? Звісно, є анкета, якщо ми бачимо ось цю афішу, то на ній є QR-код, це одразу ж йде описання проєкту, вихід на афішу, є вихід на анкету, де її можна заповнити, і як би, ну, указан телефон електронної пошти, це навігатор, собака Укрнет, або є телефон, куди можна перезвонити і уточнити, куди збросити історію. Ну, в Фейсбуці тематика ця освічена. Ну, тобто, і еще раз повторяю, что этот проект происходит, ну, не при том, что это музей машины времени придумал. Это придумала «Ноосфера». То есть «Ноосфера» финансирует раскраску этой ракеты, а мы просто отдали свои мысли. Потому что мы даже подписали договор, что эта ракета, которая будет создана после этого, она собственность «Ноосферы». То есть мы сейчас нелегальные работники «Ноосферы». Да. Перед тим, як завершити нашу прес-конференцію, хочу, щоб ви всі так її трішечки підсумували питанням тим, для чого ж Дніпру така ракета, тому що всі ми звикли себе гордо називати космічною столицею, проте наразі, на жаль, все це пішло на спад. От зараз, за рахунок таких проєктів, ми відновлюємо це звання, відновлюємо звання космічної столиці України. Розкажіть кожен із вас, будь ласка, так от, завершаючи вже підсумовуючи нашу прес-конференцію, у чому ж необхідність створення подібного арт-об'єкту? Для мене всі от такі от конкурси, проекти, це якраз про те, що ми перестали, ми взагалі в общності перестали працювати під копірку і нам не стали говорити, от нам треба зробити то-то і то-то. Нам стали давати можливість виразитися. Виразитися музеєм, виразитися яким-то діятелям. И это круто, это дает возможность раскрыть новые таланты, новые возможности, новый город, новых людей. Это прям вот про то, что теперь можно что-то показать изнутри и чем-то зацепить других молодых художников, которые поймут, что
можно работать не под копирку. Есть смысл развиваться, есть смысл создавать что-то новое и классное. Ну, моя мысль заключается в том, поскольку мои родители работали на ЮМЗ и ФКП Южном, что меня не оставляет надежда, что наш город сможет перезапуститься и работать, ну, пускай в мирном космосе. Но, опять же, привлекая внимание этим проектам, я акцентирую внимание, что нельзя создавать ракету в голом поле. То есть обязательно нужно отталкиваться от того опыта, который вот прожитым поколением уже накоплен. То есть есть этот опыт, нельзя начинать с белого листа. То есть мы должны знать историю своих родителей. Дякую за відповідь. Я теж хочу сказати, що для нас цей проєкт, для нашого міста, це знайомство з нашим минулим і з секретним минулим для багатьох, і поєднання теперішнього, минулого та майбутнього. Що ж, дякую вам за відповідь, дякую за прес-конференцію. Сьогодні говорили про арт-об'єкт «Ракета часу», як у Дніпрі незвично презентують космічну історію міста, нам розповіли наші гості. Автор проєкту «Ракета часу» Михайло Прудніков, співавторка Ольга Заремська та художниця-учасниця проєкту «Ракета часу» Галина Шевцова. Ще раз вдячні вам за спілкування. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте. Спасибо.